Ахойки, вітам вас у днешнього відео. За все днеска буде влог. Вітам вас в своєм найоблюбленішем покоїчку. А мам таді леопардові тапети в шехньому покоїчку. Так, з такової красної налади почнемо тогле відео. Так, ми йсме уж на торгу. Йдемо піч квас. Sleep till I come home. Dream of something sweet. Ура! Дети, ми сме засано тут уже купили. А днеска будемо то вешать. Ну, а та плита заслана випада. Йдемо на пошту одесилати ту ташку. А не вім, яку мам вибрати. Може ту? Ми йсме у бабічки. Тогла її груша. Купила я ту книжку. А доуфам же буду то чисто. Тогла наш старий базейн. Теть його хтєє реновувати, а птаки наші голуби бидлили там. Всіхні люди вже ведали, що вони там бидлили, ходили їх кормити. А теть прості ті птаки не ведає, кам всі все дать. Так обложили теть всіхно такою великою зді, а вони бидлили там прості в стіну. Так буде то всіхно випадати, тен уж базейн. Так приводить наше місто до пожатку. Днеска ми будемо мати м'ясо на вечері. Іменується те м'ясо шашлик. Ні, ну да. Тетю кажуть, що мами на заградці. Виростло нам 5 швесток. Мамінка ма такові гезькі, красні ружечки. Мені лівіно, але уж то с'їдлі. Тикви мами на всіхній заграді, але ти кукні, цо ми мами, такову велку-велку тикву. Буде добра, полевка з неї не бенеться. Тагла тиква уж жлута, але мала. А ще таті накоділа таку віць про біоотпади. Так теть ми, як в Європі, не вигазуємо всіхно в єдин кош. Ну, такова скржінь мала. Але мислим же пак будемо потребувати вечі. А ще такове віно, мами, я о нім ані не веділа. Їном теть дозвіла, коли ж тєто указую. Мамінка то уж викладе. Готова. Конечно. Днеска йсем таки на морже за все, але уже в Маріуполі. Аспонь один крат на наше морже виїла. Так укажу, як у нас в Маріуполі, як випадає то морже. Так, такове маме морже. Пісок моц чистий, моц надгерний, білий. А плащ таковий гезький, а великий. Так, агойки.